Прем'єр-міністр Володимир Гройсман ініціює зміни до Конституції щодо розвитку місцевого самоврядування. Про це голова уряду повідомив в Одесі на 15-му муніципальному форумі. На думку Гройсмана, реформа децентралізації повинна тривати і після зміни голови держави. Приклади фінансово успішних громад повинні надихнути села і невеликі міста до ефективного діалогу щодо об'єднання. У нас є районні центри і міста районного значення. Фактично, вони ще не об'єднались. І процес може тримати ще один рік, до осені 2020 року. Але в них вже сьогодні немає тих можливостей, які є в об'єднаних тергромадах. Тобто, на рівні району гроші залишаються. Я хочу їх опустити з рівня району на рівень таких райцентрів. І фактично ми прийняли рішення про те, що внесемо пропозиції парламенту, щоб з 1 січня 2020 року вони отримали ті ж самі права, як об'єднані територіальні громади. У них будуть зростання бюджетів 5-10 разів. Ці законодавчі зміни допоможуть райцентрам вирішити основні проблеми – будівництво і ремонт шкіл, дитячих садків, лікарень та доріг. 3 мільярди гривень буде розподілено саме між райцентрами і містами районного значення. Раніше уряд спрямовував кошти на області, вже обласна рада вирішувала, кому і скільки дістанеться державної субвенції. Наступний крок конституційних реформ – скорочення районних і обласних адміністрацій. Ще одне рішення – це скорочення з 1 січня 2020 року ОДА і РДА, обласних державних адміністрацій і районних державних адміністрацій, на 50%. Ви чули сьогодні, що багато РДА, районних рад, сьогодні блокують процес реформи місцевого самоврядування. І це неможливо допустити. Нам треба справжнє лідерство, і це лідерство є якраз в громадах.